Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу НТБ. Мене звати Олена Йорик. І за миті розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. В облдержадміністрації знову шукали вибухівку. Міськрада домовилася з малашівцями. Тернополянина, який допомагав терористам, обміняли на полонених українських військових. В облдержадміністрації знову шукали вибухівку. Як і в попередні рази, про те, що Білий дім замінували, телефоном повідомив незнайомець. На місці подій була наша знімальна група. В Тернопільській облдержадміністрації вже втретє за останні два місяці шукали вибухівку. Близько 12:30 в приймальню голови Олега Сарутюка зателефонував незнайомець. Він повідомив, будівля замінована. Про подію держслужбовці одразу сповістили правоохоронців. Однозначно, що ніхто до таких дзвінків не ставиться легковажно. Тому що поки не буде перевірена будівля, не можемо сказати, чи це повідомлення правдиве чи неправдиве. Були залучені кінологи, експерти вибухотехніки, працівники МНС, працівники міліції, експерти служби зовнішнього порядку для того, щоб евакуювати людей і оглянути приміщення на можливість надходження вибухонебезпечних предметів. Поки відповідні служби оглядали приміщення, всередину нікого не пускали. Всіх працівників Білого дому евакуювали. Втім, як і в попередні рази, ніяких вибухових предметів чи речовин в адмінбудівлі не знайшли. Всі дзвінки, які поступали за останній період часу, вони робилися із території Донецької, Луганської областей, з території, де зараз перебувають незаконні терористичні групування. І це є продовженням спроб дестабілізувати роботи органів виконавчої влади, місцевого самоврядування для того, щоб порушувати життєдіяльність областей. Таких дзвінків за останній період часу по Україні були вже сотні. І в кожному з випадків відповідні підрозділи силові виконують всі покладені на них обов'язки. Правоохоронці працюють над встановленням особи мінера. Міська рада домовилася з Малашівецькою громадою. У селі Зборівського району, мешканці якого неодноразово не давали вивозити сміття з Тернополя, дозвіл на складування відходів обмінюють на гроші. На які домовленості пішли жителі Малашівців, щоб знову не спричинити сміттєвий конфлікт в обласному центрі, дізнаєтесь із наступного сюжету. Тернопільська міська та Малашівецька сільська ради уклали договір. Згідно з ним, 50 тисяч гривень виділили громаді села. В обмін на гроші жителі Малашівців не перешкоджають тернополянам вивозити сміття на звалище. Вказаний договір передбачає, перш за все, виділення відповідних коштів з міського бюджету для оздоровлення мешканців Малашівець, для підтримки соціально-економічного розвитку вказаного селища. З другої сторони, Малашівецька сільська рада зобов'язується сприяти нам у захороненні відходів, не спричиняти нам перешкод у вивезенні сміття на їхні землі запасу. Наразі триває рекультивація Малашівецького сміттєзвалища. На ці роботи міська рада використала близько 900 тисяч гривень. Та іншу ділянку для вивезення відходів поки що не обрали. Є декілька варіантів земельних ділянок відповідних, розглядається питання, узгоджується з територіальними громадами. На сьогоднішній день по Малашівецькому сміттєзвалищу зауважень до територіальної громади міста Тернополя за сторони Малашівецької громади немає. Міським головою прийнято рішення про огородження Малашівецького сміттєзвалища, про відновлення освітлення, тобто наведення належного благоустрою, щоб не спричинити ніяких додаткових незручностей для мешканців Малашівець. Прийнятий на сесії договір, наголосили в міській раді, діятиме до кінця 2014-го. Такі угоди є традиційними, тож укладали їх і в попередні роки. Тернополянина, якого на початку вересня затримали за сприяння терористам, обміняли на полонених українських військових. Втім, запевняють в прокуратурі, відповідальності за свої дії чоловік не уникне. Судитимуть і двох бритів, які наймали людей для терористичної діяльності і переправляли на бойову підготовку у Росію. Більше розкаже наша Ірина Худоба. 47-річного тернополянина, якого звинувачують у сприянні терористам, обміняли на українських військових, що перебували у полоні. Нагадаємо, чоловіка затримали у вересні. Протягом кількох місяців, стверджують в обласній прокуратурі, той агітував знайомих за певну плату взяти участь у бойових діях на боці терористів. А перед тим у складі Харківського оплоту брав участь у захопленні тамтешньої облдержадміністрації та різних антиурядових мітингах. Його разом з іншими
169 особами обміняли на полонених українських військовослужбовців. А в межах кримінального провадження він оголошений в розшук, і у випадку його встановлення місця його перебування буде воно відновлено і розслідуватись далі. Також прокуратура області направила до суду кримінальне провадження щодо двох місцевих мешканців, яких звинувачують у державній зраді, сприянні терористам, вербуванні, закликах до насильницької зміни та повалення конституційного ладу. Це два брати, які інструктували, організовували матеріальне забезпечення найманців і направляли їх через територію Білорусі в спеціальний табір в місті Ростові-на-Дону в Російській Федерації для бойової підготовки. І в ході слідства було встановлено, що за три місяці їхньої так званої діяльності до них, скажімо так, вони завербували щонайменше 10 громадян України. Справу розглядає Тернопільський міськрайонний суд. У Копичинцях вбили 49-річного чоловіка, позбавив життя мешканця райцентру його вдвічі молодший товариш по чарті. Більше розкажуть наші колеги з обласної міліції. Інформацію про те, що в приміщенні нежилого занедбаного будинку, який розташований в місті Копичинці, лежить труп із ознаками насильницької смерті, повідомив телефоном у чергову частину Гусятинського райвідділу міліції мешканець райцентру. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що смерть вказаного громадянина наступила внаслідок численних ножових поранень. За допомогою громадськості та працівників міліції було затримано громадянина 1995 року народження, жителя цього ж міста. Як встановило слідство, напередодні вказана особа зустріла з іншою особою, яка видала антигромадський спосіб життя, на залізничному вокзалі міста Тернополя. Вони спільно вирішили поїхати в місто Копичинці до будинку, в якому проживав вказаний злочинець, звідки мали забрати особисті речі. Приїхавши в місто Копичинці з метою уникнення зустрічі з батьками, вказаний чоловік через вікно пробрався в свій будинок, звідки виніс всі цінні речі, в тому числі і спиртне. Вийшовши на вулицю, вони вирішили відмітити цю подію і знайшли закинутий будинок. Під час розпиття спиртних напоїв до них приєднався третій житель міста Копичинці. Між ними виник словесний конфлікт, в результаті якого затриманий наніс значну кількість ножових ударів, від яких мужчина помер. З місця події вказані особи зникли. На даний час порушено кримінальне провадження по статті 115 Кримінального кодексу. Затриманий знаходиться в ІТТ Гусятинського райвідділу міліції. Справа внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115, частина 1 – умисне вбивство. Відзавтра вступають у дію зміни до Податкового кодексу. Відповідно до нововведень, на слабоалкогольні напої вміст етилового спирту, в яких складатиме не менше 8,5%, буде накладатись акцизний податок. Ті напої, які містять в собі спирт етиловий більше 8,5%, що раніше класифікувались як продукти дієтичного харчування, лікарські засоби, інша аналогічна продукція, відтепер підпадають під категорію алкогольних напоїв з обов'язковим маркуванням марками акцизного податку. Відтак, із 1 листопада суб'єкти господарювання, аби торгувати слабоалкогольними напоями, повинні будуть отримати ліцензію. Становити акцизний податок буде 70 гривень 53 копійки за 1 літр 100% спирту. Згідно із законодавчими змінами, збільшився і розмір штрафу. Мінімальна сума штрафу за роздрібну торгівлю спиртом, алкогольними напоями та тютюновими виробами без наявності ліцензії збільшено з 1 1700 гривень до 17 тисяч гривень. За виробництво, зберігання, транспортування, реалізацію алкогольних напоїв чи тютюнових виробів без марок акцизного податку або з підробленими марками акцизного податку збільшено з 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. У Тернопіль електротрансу нова діяльність. Відтепер працівники комунального підприємства виконують і швейну роботу. Їм придбали необхідне для цього обладнання. Що шиють тернопільські тролейбусники, бачила Вікторія Кравець. Це тентова тканина, а це нещодавно придбана швейна машинка Тернопіль електротрансу. Силами двох працівників тут виготовляють тролейбусні гармошки, які з'єднують частини машини. Дуже багато скарг пасажирів було на те, що так звані гармошки, оці з'єднувачі між двома кузовами, вони знаходяться в жахливому стані. На жаль, ми не мали можливості їх шити. Для того, щоб придбати нову, нова вартує 60 тисяч гривень.
маленька легкова машина. Раніше швейної машинки на підприємстві не було, тому й гармошки, розповідає Андрій Мастюх, були не в кращому стані. Відправили працівників на навчання, вони пройшли навчання відповідне, закупили відповідне обладнання, зараз шиємо першу одиницю. Якщо ми в місяць будемо шити одну одиницю, то я думаю, що через півроку ми зможемо її реалізовувати на сторону. Зараз на виготовлення однієї гармошки в працівників електротрансу йде місяць. Надалі кравці сподіваються пришвидшити виробництво цього елемента тролейбуса. Місцеві виконавці знову об'єдналися, щоб допомогти військовим на Сході. 20 листопада відбудеться ще один благодійний концерт на підтримку бійців АТО. Про те, хто із тернопільських співаків вирішив допомогти цього разу, та про підсумки першого заходу – дивіться далі в сюжеті. Результатом старань місцевих виконавців стали 20 бронежилетів для бійців батальйону «Збруч». Усього на першому концерті, що відбувся у Березілі 7 жовтня, зібрали більше 60 тисяч гривень. На 2 тисячі, розповідають організатори, закупили автомобільні запчастини для того ж батальйону. За решту придбали бронежилети. 58 тисяч, рівно 58 тисяч ми закупили бронежилети по ціні 2900. Бронежилети я сам особисто пристрілював вже в батальйоні. Ну, невеличка вм'ятинка від кулі. Оце ті бронежилети, які надійшли в батальйон «Збруч». Що моляться за швидке повернення усіх бійців, організатори вказали на сині-жовтих записках, які прикріпили до бронежилетів. На кожному бронежилеті організатори повісили отакі маленькі, отут, так вони виглядають, на лівій стороні, біля серця. Ну, це ненадовго, але... Але на згадку там пишеться: «Ми молимось за вас, хай матінка Божа вас оберігає, слава Україні, благодійний проєкт «Зірки Тернопілля», воїнам АТО». Усім тернополянам організатори дуже вдячні. Без підтримки людей, кажуть, вони б не зуміли зібрати таку велику суму. Аби знову допомогти військовим на Сході, 20 листопада відбудеться ще один концерт. Цього разу в Березілі співатиме гурт «Світозари». Надіємося, що люди прийдуть, тому що видно, це очевидь, видно, що наші люди – це патріоти в душі, і всі долучаються до цієї місії благородної, як тільки хто може. Ми, музиканти, от, власне, таким чином хочемо зробити цю справу. Незадовго від другого планують організувати і третій концерт, ділиться Петро Дець. Тоді вже запросять молодих тернопільських виконавців. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Побачимося.